додатковий час, коли грандіозна була перевага підопічних Мірчело Ческо. Удар повороток, надійно грає Георгій Бущан. Ще один удар повороток цього разу. Під час опитування з боку футбольного клубу «Динамо» Київ віддало перевагу саме Бущану. Зараз небезпечна атака. Кьойлун! Кьойлун пробиває повороток, Бущан надійно грає. Відбувається динамівці. Але підбирання за гравцями із Граца. І небезпечна атака триває. Хірландер передачу, яку віддає. Ох, який... Хороша передача від Шепелєва. Дубінчак відразу подає до штрафного майданчика. Удар! Одинок! Назад грає Сидорчук, може пробити повороток. Він пробиває левище. Хороша подача! Удар головою. Шапаренко. Діагональна передача не проходить, але підбирання за Караваєвим. Караваєв може пробити. Караваєв! Вище воріт!